Доброго вечора, шановні колеги, учні нашої школи. Раді вітати вас в нашій гостинній залі. На жаль, в умовах карантину наше свято відбувається без батьків та гостей, але у вас буде можливість переглянути концерт на відеозаписі. Сьогодні не просто концерт і навіть не святковий концерт, а свято першого концерту. Наші першокласники, учні першого року навчання, вперше вийдуть на цю сцену. І з цієї хвилини вони стануть музикантами. Сьогодні ми приймаємо вас в нашу сім'ю, дружню і веселу родину музикантів. Ми не випадково проводимо свято першого концерту напередодні Дня Святого Миколая. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі дає. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Як розповідає нам історія про святого Миколая, він був надзвичайно чесною та доброю людиною. Помітивши складне становище, в якому перебували бідні люди, він усіляко їм допомагав. Але щоб не принижувати нужденних милостинею, він підкладав свої подарунки під їхні оселі та вікна і двері. З часом люди дізналися про доброту Миколая і почали самі до нього звертатися. Зазвичай святий Миколай кладе свій дарунок під подушку, в шкарпетки або чобітки. І вранці діти знаходять цукерки та інші бажані сюрпризи. До тих же, хто погано себе поводив протягом року, не слухався батьків, святий Миколай приносить різочки. Я знаю. Або навіть взагалі не приходить. Ну. Ти знаєш? Різочки приносить тобі Миколай? Я знаю. Ще й від вуглинку. Вуглинку, так. Звісно, це все гарні та улюблені з дитинства легенди. Дід Мороз, святий Миколай, Санта-Клаус. Але ці образи об'єднує одне – віра в чудо та бажання це чудо створити. Зима, новорічні та різдвяні свята – це магічний період, коли навіть дорослим варто пустити в своє життя трішки казкового дива. Та вас багато, а святий Миколай один. І до кожного особисто він, звичайно, не зможе прийти. Та й не встигне. Тому до нас у школу він прислав свого помічника з подарунками. Зустрічайте його. Вітаю вас, вид Миколая. Я прийшов з подаруночком. Але ж ми знаходимося в музичній школі, тому першими подарунками, звичайно, будуть музичні привітання. Оживуть у серці милі звуки, і добро творить готові руки. Множиться увага, ніжність, ласка, повертається забута щира казка.